Інструкція із застосування індикаторних смуг «Стерилан універсальний» для контролю режимів стерилізації парою або гарячим повітрям. Індикаторні смуги «Стерилан універсальний» призначені для візуальної верифікації дотримання параметрів стерилізації в циклах парової обробки та обробки гарячим повітрям. Індикаторні смуги належать до індикаторів стерилізації першого класу. Індикаторні смуги «Стерилан універсальний» використовуються для моніторингу наступних режимів. Парова стерилізація – 120 градусів при експозиції 45 хвилин, 121 градус при експозиції 20 хвилин, 132 градуси при експозиції 20 хвилин, 134 градуси при експозиції 5 хвилин. Стерилізація гарячим повітрям – 160 градусів при експозиції 150 хвилин, 180 градусів при експозиції 60 хвилин. Сферою застосування для індикаторних смуг «Стерилан універсальний» є парові стерилізатори, автоклави та сухожарові шафи. Індикаторні смуги «Стерилан універсальний» призначені для використання всередині стерилізатора, але поза пакуваннями. Індикаторні смуги «Стерилан універсальний» є виробами одноразового застосування. Індикаторні смуги «Стерилан універсальний» виготовляються з липким шаром на зворотньому боці індикатора, закритим захисним покриттям, та постачаються блоками у вигляді аркушів з перфорацією. На лицьову сторону аркуша нанесено блакитний індикаторний шар та два колірних еталони для оцінки результату стерилізації парою, стім або гарячим повітрям dry heat. Зміна кольору індикаторного шару відбувається під впливом температури та часу експозиції, відповідаючих заданим параметрам стерилізації. Для парової стерилізації перехід кольору відбувається від блакитного до чорного, а для стерилізації гарячим повітрям – від блакитного до коричневого. Перед використанням відокремте індикаторну смугу від аркушу, попередньо зігнувши по лінії перфорації. Від'єднайте частину захисного покриття із зворотнього боку з лівої сторони. Липким шаром прикріпіть індикаторну смугу ззовні упаковки із виробами, що стерилізуються. Неприпустимо розміщувати смуги «Стерилан універсальний» в товщі виробів, що стерилізуються, та всередині упаковок. Смуга «Стерилан універсальний» може бути використана лише один раз для контролю стерилізації або парою, або гарячим повітрям. Після закінчення процесу стерилізації колір індикаторного шару смуги має співпасти з кольором еталону або бути темнішим за нього. Еталон обирають в залежності від типу стерилізації. Для стерилізації гарячим повітрям перехід від блакитного до коричневого, а для парової стерилізації – від блакитного до чорного. Якщо колір індикаторного шару світліший за еталон або не змінився, це свідчить про недотримання параметрів стерилізації. У такому випадку потрібно провести повторну стерилізацію. Термін придатності виробу становить 36 місяців з дати виготовлення. Виробник – товариство з обмеженою відповідальністю «Норма», Україна, місто Київ.